Більше 10 тисяч жителів Криму боронять Україну в лавах Збройних сил. 150 кримчан полегли у боях за батьківщину. Про це повідомляє голова Ради ветеранів Криму Сергій Вікарчук у День пам'яті захисників України. У кожному 5-му батальйоні українського війська за волю власного народу проти російських окупантів борються кримсько-татарські воїни. 29 серпня ми вшановуємо всіх захисників, які поклали своє життя за незалежність та майбутнє України. Український прапор з'явився на лівобережжі Херсонщини. Бійці Збройних сил встановили синьо-жовтий стяг на дачах біля Антонівського мосту. Вони помітили щоглу, увінчану тризубом на одному з будинків дачного товариства, і вирішили нагадати окупантам, чия це земля. На записі бійці стверджують, що йдеться саме про ту ділянку, яка вважається сірою зоною. О, як майорить, а зверху як буде, по драконім дебілів трошки. Хай знають, що це наша земля, що ми тут. Ми тут були і будемо, і ще й в Краснодарі будемо. Ну, спочатку в Криму відсвяткуємо. Російські війська пересуваються заходом Криму. Партизани з руху АТЕШ фіксують болотяні КАМАЗи з протитанковими гарматами. Візуально вони нагадують радянські МТ-12 «Рапіра». Підпільники зауважують, що росіяни дістають з баз зберігання дедалі старше залізяча. Більше металодетекторів, камер спостереження та систем стеження. Російські окупанти посилюють заходи безпеки на Кримській залізниці, ймовірно в очікуванні нових диверсій. Запевняють, що зможуть вистежити усі небезпечні предмети, а допомогти у цьому мають військові кінологи з собаками. Попри численні заходи безпеки та запевнення у недоторканності залізниці, окупанти просять бути пильними і машиністів. Раніше на кримських вокзалах заборонили фото та відеозйомку після кількох масштабних вибухів на залізниці. Окупанти вбили кримського татарина Ріната Аблякімова. Його тіло знайшли загорнутим у плівку біля озера Сиваш на межі Херсонщини та Криму. Чоловік жив у селищі Щасливцеве на Арабатській стрілці і, за повідомленням місцевих спільнот, був убитий зрадниками з Каховки. Мотивом катів, за їх даними, було заволодіння будинком Аблякімова у центрі села на вулиці Миру. Попри важку хворобу, кримсько-татарського бранця Амета Сулейманова вивезли з Сімферопольського СІЗО до російської колонії. Де саме його тримають, невідомо. Адвокату Едему Сімідляєву не вдалося з ним зустрітися. Про це він розповів Кримській Солідарності. Відомо, що Сулейманов терміново потребує заміни серцевого клапана. Російські тюремники, як і з іншими бранцями, це ігнорують. Попередні 3 роки Амета Сулейманова тримали під домашнім арештом саме через хворобу серця. Утім, попри численні клопотання захисту, кримського татарина таки розпорядилися перевести до колонії. Рішенням Південного окружного військового суду його покарали 12 роками за надуманими звинуваченнями у тероризмі. Мустафа Джемілєв сподівається, що Туреччина підтримає президента України у прагненні забезпечити права кримських татар. Про це йшлося на зустрічі лідера кримсько-татарського народу з міністром закордонних справ Туреччини Хаканом Фіданом. Ми підняли питання кримсько-татарської автономії. Ми повідомили, що президент Зеленський нас цілком підтримує в цьому питанні. Але влада не зосереджена лише в його руках. Є й інші політичні сили. Тому ми б хотіли, щоб Туреччина висловилася на підтримку Зеленського щодо бажань кримських татар. Так і було.
Як відомо, Ердоган сказав про необхідність кримськотатарської національно-територіальної автономії, і це було дуже корисно. Також Мустафа Джемілєв наполягає, що на прийдешній зустрічі Ердогана з Путіним має йтися про визволення кримсько-татарських бранців. Хакан Фідан запевнив, що турецький лідер Реджеп Таїп Ердоган у кожній розмові з ватажком росіян Владіміром Путіним наполягає на визволенні усіх політв'язнів. Лідер кримсько-татарського народу зауважив і на тому, що засмучує кримців у турецькій дипломатії. Ми не знаємо, коли відбудеться зустріч Путіна з Ердоганом. Але я сказав важливу річ – спершу послу, а потім міністру Хакану Фідану. Я розумію, що, можливо, мова дипломатії передбачає деякі слова, але коли Ердоган звертається до Путіна словами «мій друг», нам це важко сприймати. В той час, як весь світ вважає його терористом, вживання таких слів б'є по іміджу Туреччини. Кримсько-татарська тепер і в Українському католицькому університеті. Курс вивчення мови кримців запустили в Інституті релігії та суспільства. За словами директора інституту Романа Назаренка, протягом семестру передбачено 15 лекцій від професійного викладача. Ознайомлення з елементами кримсько-татарської культури та унікальна екскурсія про мусульманську складову Львова. Охочі зможуть навчатися наживо або дистанційно. Назаренко зауважив, що для спільноти УКУ діє особлива пропозиція. А програма освітнього курсу з кримсько-татарської стартує вже 16 вересня.